Російські склади вибухають через недбальство та використання старих боєприпасів. Наступною може бути Чорнобильська зона. Віце-прем'єрка Ірина Верещук заявила, що Україна вимагає від Радбезу ООН ввести спецмісію та змусити Росію демілітаризувати ЧАЕС. Біля атомної станції окупанти облаштували величезний склад боєприпасів. В разі їх детонації постраждають не лише українці, а й сотні мільйонів європейців, попередила Ірина Верещук. Ба більше, каже віце-прем'єрка, приклад російського недбальства ми бачили напередодні, коли відбулася детонація на складі боєприпасів поблизу Білгорода, неподалік кордону з Україною. Окупанти шукали у цьому український слід, але в нашому генштабі назвали це самовільною детонацією боєприпасів часів Другої світової війни.